Я вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». І традиційно по вівторках ми підіймаємо тему освіти. І сьогодні, зокрема, ми поговоримо про впровадження національно-патріотичного виховання у загальноосвітніх навчальних закладах області. І тому зараз я з задоволенням представлю вам нашого сьогоднішнього гостя, а точніше гістю, дуже красиву жінку. Тож знайомтесь, але я сподіваюся, що ви з нею вже знайомі. Тетяна Анатоліївна Демиденко, головний спеціаліст відділу загальної середньої дошкільної та позашкільної освіти Департаменту освіти, науки та молоді обласної державної адміністрації. Добрий день. Тетяна Анатольовна, доброго дня. Доброго дня. Дуже рада вітати вас в нашій студії, тому що, як я вже казала, ви дуже красива жінка. Дякую. І дуже-дуже розумна жінка. Щиро дякую. Тетяна Анатольовна, будь ласка, національно-патріотичне виховання. На ваш погляд, наскільки важливо воно лунає сьогодні? Важливо, це, мабуть, навіть не те слово, тому що саме сьогодні, от останнім часом, українська держава і ми, її громадяни, безпосередньо стали учасниками таких процесів, які мають дуже велике значення для подальшого нашого визначення, для нашої долі, долі наших сусідів і взагалі подальшого світового порядку на планеті, можна навіть сказати. І особливо актуальними сьогодні серед виховних напрямів це є якраз патріотичне виховання, національне виховання, громадянське виховання, як такі, як стрижневі, основоположні, на які потрібно в першу чергу звертати увагу сьогодні, починаючи з дошкільних навчальних закладів, та, мабуть, як тільки народилася дитина, вже можна вкладати в неї такі почуття, такі виховні такі напрямки, працювати над ними. І на сучасному етапі розвитку України держава дуже багато уваги приділяє саме цьому напрямку. І це не просто слова, це дійсно справи, це дійсно заходи. Це не просто слова «любіть свою батьківщину», але за словами потрібні бути і справи. Обов'язково. Обов'язково. І на сьогодні державою, президентом України дуже багато вже видано указів президента України, розпоряджень Кабінету міністрів, відповідно розпоряджень нашої облдержадміністрації, наказів нашого департаменту у напрямку саме посилення і активізації роботи по національно-патріотичному вихованню. Розроблено комплекс заходів. Конкретних заходів. Проводиться дуже багато акцій всеукраїнських, обласних по національно-патріотичному вихованню. Ну от президентом України зараз дано завдання до 1 жовтня 2015 року розробити проєкт стратегії, цілої такої національної стратегії національно-патріотичного виховання дітей та молоді до 2020 року. Створено на сьогодні робочу групу, приймаються пропозиції по цій стратегії, де теж будуть от прям, ну, конкретні заходи, тому що, ну, як я казала, на сьогодні це дуже важливо. Прийнято, вже є накази нашого міністерства, відповідно, розроблені в кожній області концепції, концепція національно-патріотичного виховання своїми заходами, з методичними рекомендаціями для освітян. І я хочу сказати, що там буквально до кожного предмету в рекомендаціях, методичних рекомендаціях нашого Міністерства освіти, науки та молоді України, там до кожного предмету такі методичні рекомендації саме по національно-патріотичному вихованню. Тобто і на уроках української мови, і історії, і навіть математики, і трудового навчання можна от так от вклинювати оці такі от напрями, такі виховні, саме по цьому питанню, розумієте? Тобто не тільки це історія там і от і все, так? Да, да, да.
А на кожному предметі можна втілювати саме в життя от оцей виховний напрямок. Тетяна Анатольовна, раніше ми чули патріотичне виховання, і це цілком природно, адже дійсно люди, які проживають в країні, повинні бути патріотами. Але зараз ми чуємо не патріотичне виховання, а національне патріотичне виховання. В чому полягає різниця? Ну, національно-патріотичне виховання – це така як комплексна, системна така і цілеспрямована діяльність і органів влади, і сім'ї, і освітніх закладів, і щодо формування у молодого покоління і патріотичної свідомості, і національної гордості, почуття вірності, любові до батьківщини. Тобто входить дуже багато туди таких от понять. А одним із цих складових є патріотизм. Тобто любов саме до своєї землі, до своєї батьківщини. Ну, оскільки я пам'ятаю, завжди приділялась велика увага саме патріотичному вихованню людей. Завжди в школах. І коли я навчалась в школі, нас теж виховували як майбутніх патріотів. Дуже добре. Це, дякую за такі слова. Але, знаєте, мабуть, в наш час, от зараз, це питання, яке першочергове, на нього потрібно дуже велику увагу звернути. Тому що, ну, можливо, не завжди, чи не так, як би хотілося, реагували от вже в наш час на те, що відбувається в нашій країні. І, мабуть, це десь і недоліки саме в вихованні, в тому не всім, дуже багато патріотів, дуже багато у нас дітей, молоді, які всім серцем за Україну. Але, на жаль, інколи лунають слова, які не дуже радують, скажімо так. І тому на сьогодні от таке завдання, що це першочерговий такий виховний напрямок в системі роботи освітян і наших навчальних закладів. А будь ласка, Тетяна Анатольовна, які кроки в нашій області робляться у цьому напрямку? Буквально на минулому тижні прийнята нова програма, і називається вона програма по військово-патріотичному вихованню. Військово-патріотичне виховання. По військово-патріотичному. Вона в цій програмі дуже багато звертається уваги на почуття патріотизму от саме в військовому напрямку. І там іде мова про такий курс, як захист вітчизни, і про теж відзначення Дня захисника вітчизни, організація різних заходів, міроприємств саме по цьому напрямку, от військово-патріотичні напрямки. Це організація всеукраїнська, є така граджура. На неї, до речі, теж в своєму указі, в одному із указів, особливу увагу звернув президент України, що підтримувати цю гру і сприяти її проведенню в кожній області України. І в нашій області щороку проводиться ця гра. От в нашій обласній програмі теж на це звернено увагу про проведення цієї гри. Тобто напрямок от більш такий вужчий, національно-патріотичне виховання, так широка сфера діяльності, військово-патріотичне трішечки вужче. Але от обласна програма по військово-патріотичному вихованню. І зараз по цим заходам, тим, що визначені в програмі, будуть також працювати навчальні заклади області. Туди задіяні не тільки освітянські заклади, там задіяні цією програмою задіяні і громадські організації, які проводять на сьогодні у нас дуже велику роботу, волонтерські, громадські організації в цьому напрямку працюють дуже добре. Тут задіяні також і військові комісаріати, задіяні заклади культури. Тобто от сумісно, так от сумісно, разом з усіма ми повинні працювати над впровадженням цієї програми. А ось ця ігра, джура, будь ласка, якщо можна більш детально про цю гру, що, в чому полягає основа цієї гри? Бути справжнім патріотом своєї батьківщини. Там, значить, ідуть такі конкурси. Спочатку вони проходять в районах,
Це перший етап. Другий етап – обласний. І кращі команди, рої, козацькі рої приїжджають вже на обласний тур. І в цьому році, у червні, у нас пройшла гра-джура Миколаївській області. Так, стали переможцями рій із Новоодеської, з Новодеського району. Це перше місце. Друге місце зайняв рій з Новобузького району. І третє – з Баштанського району. І тепер переможець обласного конкурсу буде брати участь у всеукраїнському конкурсі джура, представляти нашу Миколаївську область. Змагання проходять на силу, спритність, витривалість, уміння орієнтуватися в різних ситуаціях, ну, щоб от показати себе справжніми патріотами, знати історію своєї землі, свого народу. От це все використовується в цій грі. А хто бере участь? Діти якого віку беруть участь в цій грі? Старшокласники. Так. А що залишається младшокласникам? Ой, для молодші. У нас, ви знаєте, в заходах, от які організовуються останнім часом, беруть участь навіть і дитячі садочки. І дуже багато приходить інформації до нас, фотографіями в департамент, коли, наприклад, проходить акція «Подаруй усмішку воїну». І дітки малесенькі малюють там усмішки, побажання пишуть дитячий садочок і відправляють оці листи, готують оті маленькі, там 4-5 рочки, вони виготовляють обереги для воїнів і теж відправляють в зону АТО. І ви знаєте, мабуть, отакі акції, вони виховують набагато більше, ніж слова. Тому що не словом, а ділом. Це завжди було актуально і це краще доходить до Звичайно, серця. Звичайно, якщо лунають лише слова і немає справ, у нас в цьому році, в минулому навчальному році, в 2014-15, наш навчальний рік розпочався з першого уроку, який теж мав назву саме цього виховного напрямку, це «Україна – єдина країна». І протягом постійно, розумієте, це така робота, яка не повинна бути так, що от провели захід і забули. І забули, так. І відчиталися, і забули. Галочку, як то кажуть, поставили. Ні, це повинно бути систематично, постійно. І з одного переходити в інший. Тобто, щоб це постійно було, щоб вони росли на цьому, вони щоб дихали цим ці діти і розуміли це серцем своїм. Постійно проводяться різні такі і виховні години, і зустрічі з воїнами АТО, і діалоги, і дискусії. Мені не раз доводилося бути присутнім на подібних заходах, то, ну, знаєте, дивуєшся мудрості інколи наших дітей. Мудрості дітей, так. Як вони висловлюють свою думку, як вони мають свою думку, як вони відстоюють свою позицію, як вони показують себе громадянином, патріотом. І ви знаєте, дивишся на таких дітей, і от гордість в серці, дійсно гордість. Думаю, що ні, ніхто нас не переможе, таку Україну неможливо побороти. От тоді дійсно гордість за наших дітей. Тетяна Анатоліївна, я знаю, що кожен район, він теж має якийсь досвід і навіть змагання між районами Миколаївської області, так? Є? Ну, не то, що змагання, просто кожен район намагається такий вклад зробити якнайбільше. Да. І от, наприклад, у нас проходять і обласні акції, а є і всеукраїнські, і обласні, і заходи, і акції, а є райони, які от придумують ще щось своє. От, наприклад, от я вам хочу розповісти, наприклад, Жовтневий район, поруч тут з нами, у них у 18 навчальних закладах вони такі склали свої, ну, як програми на цей рік і такі прям цілі проекти, освітянські проекти з кожної своєї школи. От, наприклад, Мішково-Погорілівська школа, у них був проект «Україна патріотами стоїть».
Назва така гарна, звучна. Лупарівська школа – у єдності наша сила. Зеленогайська школа «Україна – це я, Україна – це ми». Тобто і от в рамках цих проєктів вони самі придумували собі заходи, вони самі робили флешмоби, вони якісь акції проводили на цю тематику. Тобто от самі школярі, це самоврядування учнівське, ну звичайно, з вчителями розробляли ці проєкти, самі їх втілювали в життя протягом от минулого навчального року. Я думаю, що це дуже такий цікавий, потрібний досвід, який підхватять ті навчальні заклади, в яких не було таких проєктів, які просто там проводили заходи, брали участь в акціях. А оці от працювали от так от ціленаправно прямо над розробкою і впровадженням проєктів по національно-патріотичному вихованню. І відкриття меморіальних дошок. Так, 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 так. От в цьому жовтневому районі на сьогодні, по-моєму, найбільше у них. Всього у нас по області відкрито 29 меморіальних дошок саме в закладах освіти. Тобто в школах, де вчився герой і загинув, на жаль. Проходять такі урочисті відкриття, запрошуються родичі, і відкривається меморіальна дошка. І от в Жовтневому районі 5, якщо не помиляюсь, 5 дошок з 29 по області. То тільки в Жовтневому 5. І надалі ця робота також буде продовжуватися. Не тільки меморіальні дошки. В окремих школах, якщо немає там можливості там відкрити меморіальну дошку, то роблять куточки героїв, де збирають інформацію про героя, який навчався в даній школі, там, чи, на жаль, загинув, чи повернувся, слава Богу, живим, здоровим. І теж ця інформація збирається в музеях шкільних. Дуже велика робота робиться музеями. Оновлено, у нас за цей рік оновлено дуже багато музеїв саме тематикою АТО і саме розповідями про своїх героїв. Тому що ти бачив цю людину, ти її знаєш, і раптом розумієш, що це дійсно герой. Просто простий хлопець, а він герой. А він став на захист України і, на жаль, там чи загинув, чи, слава Богу, повернувся живим, але це герой. Хай усі повертаються живими і здоровими. Тетяна Анатольовна, незабаром 1 вересня. Так. І в школах після першого дзвонику усі розійдуться по класам і сядуть, і, звичайно, перший урок. Який? Тематика першого уроку – це теж напрямок національно-патріотичного виховання. Взагалом, більш конкретнішу тему вибирає навчальний заклад. А от напрямок – національно-патріотичне виховання. Я думаю, що, ви знаєте, як на мою думку, то взагалі перший урок повинен бути лише по цій темі. Тому що це така тема, яка дуже широка і про яку можна, мабуть, говорити дуже багато. І потрібно працювати над цим напрямком дуже багато. Тому перший урок обов'язково. В усіх школах? В усіх загальноосвітніх навчальних закладах, так. В школах, інтернатах, так. Починає з першого класу і закінчує 11-м класом. Обов'язково. Так. Тетяна Анатольовна, ви говорили, що національно-патріотичне виховання можна використовувати не лише на уроках історії, а ще й на уроках математики або інших уроках труда, наприклад. Так. А як? Наприклад, на уроках праці виготовляти ті самі поробки, які там раніше виготовлялися українським народом, або от зараз дуже такі, я вважаю, потрібні робляться подарунки для воїнів АТО. От я сама розмовляла з тими хлопцями, чоловіками, які поверталися з АТО, вони кажуть, Таке тепло, така радість, коли от отримуєш той лист або там посилку, а там от своїми руками дитинкою зроблено. Це ж це дійсно оберіг. Туди дитинка вклала частинку своєї енергетики, тепла, серця. І це дійсно, мабуть, от відводить все от зле і лихе. Хотілося б постійно, щоб все лихе відходило.
Але я думаю, що дітками нашої області, взагалі дітями України, зроблено дуже багато. І ті самі, наприклад, там з української мови використовувати диктанти, перекази саме по тематиці національно-патріотичного виховання. А це ось теж... на уроках математики, біології? Ну, це вже... На вашу думку. Це вже, мабуть, тут і включається фантазія самого вчителя. Тому що і задачі можна зробити на, по національно-патріотичному вихованню, щось продумати. І це можуть бути і руханки в такому стилі, це те, що використовується на кожному році, руханки теж в стилі такого от національно-патріотичного виховання. Тому що цей напрямок дуже широкий і в першу чергу, ну це не тільки патріот, це в першу чергу, але це ще й справжній громадянин, людина. Це розвиток і моральних, і людських якостей, а це, по-моєму, повинно впроваджуватися постійно, на кожному уроці, от, щоб залишатися людиною з великої букви. Тоді це буде і патріот, тоді це буде і розумна людина, тоді це буде людина, яка буде до чогось старатися досягнути чогось в житті. Якщо це буде людина, справжня людина з людськими такими моральними якостями. Ну, звичайно, якщо є моральні якості, то це дуже добре. Так, і так, якщо таких людей чим більше, тим краще. Тетяна Анатоліївна, відділ, який ви очолюєте, він завжди займається розробкою різноманітних програм. І не лише в напрямку національно-патріотичного виховання. Сьогодні, але ми говоримо про національно-патріотичне виховання. В чому ви, над чим зараз ви працюєте ще? Ну, зараз іде дуже активна підготовка до серпневої конференції освітянської. Зараз іде підготовка до нового навчального року. Це першочергове завдання, це підготовка всіх закладів освіти. І ми розуміємо, що зараз підуть зміни в самій освітянській теж системі, і про це зараз багато пишеться і на сайтах Міністерства освіти, і взагалі в ЗМІ, в інтернетах висвітлюється це питання. Тому, мабуть, нам потрібно десь бути завжди на крок попереду і обдумувати подальші свої роботи. А зміни які, Тетяна Анатоліївна? Ну, от міністерство на сьогодні планує десь в чомусь розгрузити, наприклад, учнів початкової школи, тому що дуже велика загрузка у дітей. Навантаження дуже велике. Так, у вас, мабуть, свій досвід. Звичайно. І дуже велика робота проводиться в позашкільній освіті, то, можливо, десь доцільно переглянути, чи потрібно такий великий обсяг для навчальних закладів, чи, можливо, більш конкретизувати цю роботу. Хоча я вам скажу, що робота позашкілля дуже важлива, гуртки позашкілля, тому що, ну, на мою думку, якщо дитина зайнята чимось, у неї немає вже часу думати про щось погане. Дитина повинна бути обов'язково зайнята. Повинна бути зайнята. Якщо ні, тоді робляться всякі вселякі дурні вчинки. Звичайно. І от ми з вами розмовляли про військово-патріотичне виховання, то я хочу сказати, наприклад, в порівнянні з позаминулим навчальним роком, саме гуртків по військово-патріотичному вихованню, у нас зросла кількість із 123 таких от гуртків позашкілі в цьому році до 173. І якщо було охоплено в позаминулому році 1970 осіб, дітей, то в цьому навчальному році, що пройшов, було охоплено 1000 більше. Тобто от, в будинках проводиться. Творчості учнів навантаження так. На них збільшується. Ну, виходить, що так, але ну, це дійсно той напрямок, в якому зараз, ну, як ми вже говорили, потрібно на це звертати першочергову увагу, тому будемо працювати і далі, я думаю, в цьому напрямку. Ну, я так думаю, що саме ви роботи не боїтеся.
ви така смілива жінка, Тетяна Анатольна. Дякую. І, Тетяна Анатольна, будь ласка, ваші побажання усім вчителям і усім, хто саме працює над, хто працює на цієї ниві і виховує дітей. Залишається хвилина. Я дуже добре розумію цю роботу, тому що я багато років пропрацювала в школі. Я працювала вчителем, працювала заступником директора з виховної роботи, тому виховна робота для мене дуже близька. Я бажаю всім тим, хто працює з дітьми, хто працює в цьому напрямку, розуміння, любові до дітей, це першочергове, терпіння, наснаги, успіхів, звичайно, здоров'я і всім нам миру. Спасибі, Тетяна Анатольна. На цієї оптимістичної ноті ми завершуємо нашу програму. У нас сьогодні була Тетяна Демиденка, головний спеціаліст відділу дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти Департаменту освіти, науки та молоді обласної державної адміністрації. Друзі, спасибі вам за увагу і на все добре.